Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова. Доброго вечора. Далі коротко про головне. На вірність країни присягли 27 військових Національної гвардії України. Понад 300 дітлахів Жовтневщини завітали до кінно-спортивної школи на новорічну виставу. Представники влади разом з обласним департаментом соціального захисту населення, волонтерами та громадськістю зустрілись з вимушеними переселенцями. Колегія Миколаївської облдержадміністрації підбила підсумки своєї роботи за 2015 рік. У засіданні взяли участь представники райадміністрації, начальники управлінь та директори департаментів. На підсумкових зборах чиновники обговорили основні досягнення за рік. Підсумували стан виконання місцевих бюджетів в області. Згідно зі звітом, майже всі 333 бюджети виконано. На сьогодні лише бюджет Очаківського району залишається недовиконаним. В цілому по області майже на 400 мільйонів гривень бюджет 2015 перевиконано. Забезпечили повні виплати заробітної плати, ми профінансували дитячі виплати, йдуть проплати по пільгам і субсидіям, тому рік ми новий будемо зустрічати і в теплі, і люди, які працюють в бюджетних установах з заробітною платою. Окремим питанням розглядалась робота центрів допомоги учасникам АТО. На даний час у кожному районі та місті області створені центри допомоги демобілізованим військовим. В центрах бійців анкетують, вводять до єдиної бази обліку, виявляють основні проблеми та допомагають у їх вирішенні. Цього року за рахунок коштів державного і місцевого бюджетів та спонсорських коштів вдалося повністю забезпечити житлом 20 інвалідів першої-другої групи та сімей загиблих учасників АТО. Ці програми будуть діяти і в наступному році, тому сьогодні перед головами адміністрації ставилось питання щодо виявлення тих демобілізованих учасників сімей загиблих, які мають відношення до цих категорій, щоб вони ставали на облік для забезпечення житлом і вирішували свої проблемні питання в наступному році. Також під час колегії обговорили стан виконання в області часткової мобілізації, заходи зі скорочення газопостачання в комунальній теплоенергетиці та бюджетній сфері і освоєння коштів Державного фонду регіонального розвитку. Все в совокупності дало і показало, що команда голови адміністрації працює на єдиний результат – на улучшення соціальних умов на території Миколаїв, Миколаївської області. Во ім'я чого? Во ім'я тих людей, які тут живуть? Зачем? Щоб жила і процвітала Миколаївська область. Катерина Лисюк, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. За ініціативи представників Комітету виборців України у Вознесенську та Первомайську відбулись круглі столи, в ході яких обговорили перший результат децентралізації в області. В заході взяли участь представники органів місцевого самоврядування з 6 районів області, а також громадські активісти. Зараз в Україні вже створені 159 об'єднаних громад, що складає 11% від загальної кількості всіх низових територіальних громад. І, на думку експертів, це хороший показник для першої хвилі добровільного об'єднання. Весь світовий досвід, в тому числі європейський, говорить про те, що саме децентралізовані країни, де основне управління знаходиться на місцях, вони наиболее успішні. Ми зараз оглядаємося на досвід Польщі, более близкий к нам по проведению реформы децентрализации. Хотя он немного отличается, потому что у нас добровольное объединение граждан. В Миколаївській області створена поки що одна об'єднана громада – Куцурубівська в Очаківському районі. Вона першою в Україні пройшла реєстрацію в органах державної влади. Куцурубівська громада об'єднала три села – Куцуруби, Ванівку та Ясилка, що складає більше 5000 жителів. Громаді методично допомагає як Офіс реформ, так і Міністерство регіонального розвитку України. Как вы понимаете, децентрализация – это одно из, в принципе, условий нахождения в Европе, неформальное. Да? Признак развитого общества, когда громады сами вырешают свою долю. Все страны Европейского Союза, которые сейчас, можно так сказать, одни из самых успешных, где доход на душу населения самый высокий, вони всі пройшли в своє час децентралізацію свого управління.
У більшості районів області триває процес створення громад. Найбільш активні – Миколаївські, Жовтневі, Доманівські, Вознесенські і Баштанські райони. Сформувати громади поки що не вдається з різних причин. Однією з головних, вважають експерти, – небажання населення об'єднуватися, також нездатність представників місцевого самоврядування конструктивно співпрацювати. В цілому ж, спеціалісти кажуть, потенціал для продовження децентралізації в Миколаївській області є. Так само є й сенс продовжувати рухатися у цьому напрямку. Наталія Якобсон, Антон Козакевич, телевізійні новини Миколаївщини. Новий закон України про державну службу вимагає від чиновників нового погляду на виконання своїх обов'язків. Про це йшлося в ході курсів для державних службовців, які відбулись на базі Чорноморського державного університету. Останні вибори суттєво оновили склад місцевих рад, як і постійні кадрові зміни в адміністраціях. Через це на місце колишніх чиновників прийшла молодь, часто без досвіду. Крім того, зміни в законодавстві про державну службу суттєво змінили обов'язки чиновника, наблизивши керівний апарат до людей. Коли ти обраний як депутат, коли ти працюєш в місцевих органах, то ти представляєш не тільки себе, ти представляєш державу, ти представляєш свою громаду. І твоє ключове завдання – це надати якісні послуги громадянам і забезпечити таким чином, щоб громадяни відчували довіру до органів влади. На жаль, довіра до органів влади підірвана тими фактами корупції, що постійно виявляються правоохоронними органами. Питання боротьби з корупцією теж обговорювалося учасниками навчання. Нове законодавство передбачає шляхи викорінення такого явища, як корупція. Корупція – це дійсно є найбільша проблема сьогодні для України, але насамперед вона стосується вищих щаблів, і саме тому от очищення влади і ті інституції, які сьогодні створені в Україні для того, щоб слідкувати і вживати заходів по відношенню до тих, хто думає або переступає закон, це і Національне корупційне бюро, і недавно створено агентство запобігання корупції, і інші інституції. Все це має дати нову якість. Новий закон про державну службу як спосіб боротьби з хабарниками пропонує збільшення зарплати чиновникам. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Національна гвардія України прийняла до лав армії 27 новачків військових. Новобранці будуть виконувати завдання в місті – несення служби з охорони громадського порядку, патрулювання, виконуватимуть завдання з конвоювання підсудних. Серед новачків і декілька жінок-новобранців. Наталія Петрова раніше працювала у військовій частині на громадській посаді, а зараз вирішила стати військовою та служити батьківщині. Пошла в воинскую часть, потому что хочу быть полезной своему отечеству, своей стране. И ну, такой способ, наверное, я решила выразиться, быть полезной. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Служу українському народові. Дати до строю. Першочергове завдання бійців – боротьба зі злочинністю у місті. Тому до зони проведення антитерористичної операції їх відправляти не будуть. Ребята подросли, виросли, стали намного самостоятельні, друг друга навчились підтримувати в трудну минуту. Ну, хотів би ще раз поздравити їх з прийняттям воїнської присяги і пожелати їм всього самого найкращого на їх життєвому путі. Підтримати військових прийшли родичі та друзі. Всі вони з гордістю та розумінням прийняли рішення захисників України. В першу чергу повинні захищати наше державство. Тим більше зараз мені легке час. У мене отець військовослужащий, як би, чувствував своїм долгом теж стати військовослужащим. Не має значення, жінка, чоловік, головне – захищати нашу родину, отечество. Серед новобранців – 15 військових строкової служби та 12 контрактної. Служитимуть вони півтора року. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Для діток військових 79-ї окремої аеромобільної бригади влаштували новорічне святкування з піснями, хороводами, конкурсами та подарунками. Родини бійців передавали вітання всім хлопцям на передову. Головними організаторами святкування виступили викладачі та волонтери Одеської юридичної академії. З малечою проводили цікаві конкурси, дарували смаколики. Дітки розповідали Діду Морозу вірші.
Дорогі наші захисники, від щирого серця вітаємо вас з наступаючим Новим роком. Бажаю вам міцного здоров'я та щастя вам і вашій родині. Удачі та терпіння. А головне – мирного неба. Повертайтеся скоріше додому. Ще раз. З Новим роком! У багатьох родин татусі зараз знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції. І, на жаль, святкувати з родиною цей Новий рік вони не зможуть. Тому мають надію, що наші захисники почують їхні привітання. Хлопці, повертайтеся додому живими, вас там чекають. З Новим роком! Для всіх бійців вважаю, що вони будуть сильні завжди, будуть захищати нашу країну. Я бажаю їм щастя та здоров'я. Я хочу сподівати папи з Новим роком і пожелати вам всім здоров'я і щастя. Мы нашего папочку поздравляем с Новым годом. Мы его с нетерпением ждем домой. Надеемся, что он нам сделает такой подарок. Приедет к нам. Мы его целуем, обнимаем. Ждем с победой. Поздравляю всех с Новым годом. Желаю счастья, успеха, мирного неба, особенно в той стороне, где они находятся. И хай вертаются живыми побыстрее. Хай забирают своих детей и носят, как я их сейчас. Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні новорічних свят представники влади та працівники обласного департаменту соціального захисту населення, громадські та благодійні організації зустрілись із родинами вимушено переміщених осіб. Подібні зустрічі працівники департаменту соціального захисту населення проводять щонайменше раз на місяць. Таким чином вдається швидко реагувати на проблеми, з якими стикаються переміщені особи. Напередодні люди скаржилися на відсутність теплих речей та постільної білизни. Зустріч буде відбуватися напередодні новорічних свят, різдвяних свят. Сьогодні запрошених людей чекають подарунки у вигляді продуктів харчування, у вигляді край необхідного для них. Альона Дячук переїхала із Донецької області до Миколаєва 1,5 роки тому. Розповідає, що перед переїздом сильно переймалася через невизначеність. Проте зараз впевнена, що життя налагоджується. Її родині знайшли житло, допомагають матеріально, а такі подарунки вважає вкрай необхідними. Вона потрібна, тому що як в країні нестабільність якась, і бувають якісь денежні нехватки, то, звісно, потрібна вона, от така допомога. Все це вдалося придбати завдяки Миколаївській громадській організації «Мир» та благодійним організаціям. На превеликий жаль, ми не забезпечені ні державними, ні обласними програмами фінансової підтримки вимушених переселенців. Тому постійно звертаємось до небайдужих підприємців, приватних осіб, для того, щоб допомагати нашим вимушеним переселенцям необхідними речами, тим, що може стати їм у нагоді або те, чого вони потребують. Наступна подібна зустріч відбудеться вже у січні, напередодні різдвяних свят. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївське обласне центральне товариство німців і німецької молоді «Відергебурт» в канун католицького Різдва влаштувало святковий концерт. У програмі заходу музиканти виконували композиції як німецьких, так і українських композиторів, новорічні пісні та класичні твори. На концерті виступали гітаристи, баяністи та хорові колективи. Мы постарались сделать таким образом, чтобы зрители получили удовольствие и разнообразие, такой своего рода фейерверк различных музыкальных инструментов, как музыкальная школа, которая воспитывает и поддерживает, как говорится, очаг музыкального образования у нас в Украине. Долучитися до святкової програми організатори закликали усіх городян Миколаєва. Ми, як етнічні німці, хочемо пригласити і українців, і етнічних представників етнічних груп, щоб вони празнували цей день разом з нами, щоб всі радувалися, отримували удовольствие від життя. Учасники заходу також приєдналися до різдвяних привітань. Бажати миколаївцям хочеться, мабуть, більше всього терпіння. Все, как бы, год був трудний, як уже показала практика, з кожним годом трудно, але терпіння побільше, тоді все вийде і все мечти у нас будуть збиватися.
Анна Бурейко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. У розпалі підготовка до новорічних свят. Кожен заклад культури представляє широкому загалу свої новорічні вистави. Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії порадував глядачів традиційним новорічним шоу. Які несподіванки очікували миколаївців на прем'єрі у нашому відеосюжеті. Новорічні прем'єри в Академічному українському театрі завжди значима культурна подія. Інтрига зберігається до останнього. Так було і цього разу. Анонсувалась цікава програма, розрахована і на малечу, і на дорослих. В преддверии католического Рождества, Нового года, христианского Рождества, Василя и Миланки, вот весь этот марафон с 24 по сути декабря по 14 января мы отправляемся в такой спецрейс новогодних торжеств. Детей и взрослых ожидает разнообразная программа. Для взрослых мы подготовили большое яркое шоу, которое называется «Воскресенский вечерок». Оно музыкальное, хореографическое. Шоу дійсно було яскравим. Глядачі з допомогою авіакомпанії «Воттіна» і компанії-перевізника «Покатос» потрапили до невеликого міста і застрягли в аеропорту через заметіль. Персонажі різноманітні, так звана комедія ситуації. Немножко з юмором, як ви знаєте, наші обслуговуючі фірми працюють не завжди добре. На железнодорожних вокзалах, в аеропортах не завжди сервіс відповідає тому, як ми хочемо, або бачимо десь за границей. Вот мы такую ситуацию попробовали сделать здесь, так с улыбкой. Пожартували і над колегами-артистами, які прилетіли до цього міста, щоб заробити на новорічних корпоративах, і також застрягли в аеропорту. У виставі була задіяна вся трупа. На сцену вийшли і директор театру Микола Берсун, і головний режисер Олег Ігнатів. У залі був аншлаг. Прем'єра вдалась. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Творити новорічне диво легко. Для понад 300 дітлахів з Жовтневщини влаштували надзвичайний вихідний. Екскурсія до Миколаївської кіноспортивної школи, костюмова вистава, скакунів і, звичайно, солодкі подарунки. Враження школярів збирала наша знімальна група. Такі новорічні вистави для юних глядачів тут, в кіноспортивній школі, проходять вперше. Як годиться, у центрі арени – прикрашена ялинка. Тренери зі своїми підопічними готувались до виступу протягом місяця. Справжні лошаді – гарні, гарціозні, витончені, та ще й у святковому вбранні. Радощі у дітлахів немає меж. Мені сподобалось те, як на виставі всілякі трюки виробляли коні. Вони бігали по арені і пригали через бар'єри. Дівчатки і хлопці пригали через ці штуки такі. Ну, мені дуже це сподобалось. Думала, що не інтересно буде, а було інтересно. Я побачив, які лошаді. Вони мені дуже сподобались і вони дуже красиві. Окрім вистави для школярів, провели екскурсію та розказали, як доглядати за тваринами, чим годувати. Я думала, що вони дуже маленькі, а самі вони такі високі, гарні. Вони мені сподобались дуже. Розказувала те, що вони їдять сіно, солому, яблука, і там дуже люблять, коли їх гладять, і дуже люблять, коли за ними доглядають і розчесують. І заплітають коси. Діти з села, вони коней бачили, але от в такому ракурсі, звичайно, не бачили. Змагання. Ви знаєте, нас попередили про те, що не можна хлопати, не можна кричати, а діти не витримували і хлопали, і з захопленням таким, з визгом. Їм дуже-дуже сподобалося, звичайно, сподобалось нам. Наша школа дякує за таку зразкову організовану поїздку. Поїздку до Миколаєва та новорічну казку для сільських школярів організувало підприємство «Золотий колос». До того ж аграрії допомагають кінній школі з кормами. Потрібно якась десь виступити, допомогти їм в плані розлікательності. Ми йдемо завжди на зустріч. Десь нам потрібно сіна, потрібно вівса. «Золотий колос» йде нам на зустріч в цьому плані. І сотрудничаємо ми давно, практично з 2000 року.
Я вообще принимаю активное участие в жизни конно-спортивной школы, насколько мне это позволяет бюджет. Мы давно очень знакомы с Николаем Петровичем Гарпынычем, работаем. Бывают проблемы с кормами у них и так далее. Мы их закрываем, плюс у них есть там подсобное, там семенами помогаем. Наталя Приходько, Максим Симоненко, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Дитячі бібліотеки міста підбили підсумки незвичайного конкурсу під назвою «Книжкова архітектура. Нестандартні рішення». Кожна з бібліотек презентувала на розсуд колег свою книжкову інсталяцію. В епоху інформаційних технологій бібліотеки використовують різноманітні засоби для привернення уваги людей до паперових носіїв інформації – книг. Серед найбільш популярних засобів рекламної діяльності бібліотек – книжкові інсталяції. Поняття бібліотечної інсталяції у світі не нове. Подібні виставки стають культурними подіями у багатьох містах різних країн. Для наших вибагливих городян у Центральній міській бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка також відкрилась експозиція інсталяції. Тут креатив, творчество наших бібліотечних працівників створили не менш цікаве, може бути менш масштабне, тому що це дійсно міні-інсталяція, але це настільки цікаво. Над кожною інсталяцією можна просто простоювати часами, побачити для себе щось необычне, якусь дуже глибоку мисль. І я думаю, що для дітей це буде цікаво. Впродовж року бібліотеки для дітей готували свої інсталяції, найкращі з яких презентували колегам. Реалізовані проекти вражали незвичайним та креативним виконанням, оригінальністю ідей, цікавими формами подання інформації, інтригували назвами та презентаціями. В наших бібліотеках маса цікавих книг, замечательних книг на різні теми. Но ребята сьогодні менше обращаються до такої книги. Поэтому сьогоднішня виставка, вона має свою ціль обратить внимание на такую книгу, показать, какое у нас их большое количество. Мы хотели представить прежде всего нашу библиотеку, которая сегодня выглядела в виде сказочного книжного домика, на ступенях которой сидел книговенок-домовенок. Он сидел, не скучал, он внимательно книгу читал и ждал гостей. Темами інсталяції стали сім'я, казкові пригоди, класика літературного жанру та навіть детективи. При створенні проєктів бібліотекарі не зупиняли політ своєї фантазії. Використовували різноманітні матеріали, побутові предмети та природні елементи. Принимали участие весь наш маленький коллектив, конечно, под руководством Центральной библиотеки. Вот, и у нас получилось очень красиво, смело и необычно. Час читати – это часы, и архитектура – это действительно мини-здания, известные всему миру. Я могу сказать, что мне понравилось настроение. Настроение праздничное, и определенно в этом чувствуется, что ребята делали с вдохновением, с удовольствием. Поэтому вот это подкупает, вот это берет за душу, вот это приятно. Експозиція виставлятиметься ще два дні, а потім інсталяції повернуться до своїх бібліотек. Катерина Лисюк, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини на дану годину. Дякую, що залишались поруч з нами. Затишного вам вечора, гарних вихідних, на все добре.